Два роки тому, закотивши рукави, вони допомагали Україні створювати нову поліцію. Сьогодні ж у рамках всеукраїнського візиту повноважний посол Канади Роман Ващук завітав до Івано-Франківська, щоб поглянути на результат та вкотре запропонувати свою допомогу. Канада, як ви знаєте, спільно на початку з Сполученими Штатами і Японією підтримала проект патрульної поліції як частина нашої підтримки для безпекового сектору України. Ми вирішили, що ми будемо серйозно цим проектом займатися. Так само, як ви прийшли в поліцію надовго і всерйоз, так само наші програми є не одноразовими і не точковими, а тривалими. За словами посла, українське законодавство – це кайданки на зап'ястях полісменів. Довести це Роману Ващуку не завдало великого клопоту. Якби я приїхав своєю машиною і її десь поставив. Так. І забрався звідти. Ви мене не бачите? Так. Чи ви можете мені щось виписати, чи я мушу стояти, чекати, щоб хтось мене знайшов? Із таким правопорушенням полісмени стикаються щодня, тож відповідь знайшли швидко. Якщо ви порушите правила дорожнього руху, працівник поліції може і винести усне попередження вам. А також, якщо є це грубе порушення правил дорожнього руху, то працівнику патрульної поліції прийдеться вас зачекати, поки ви повернетесь до даного транспортного засобу. Реакція посла була несподіваною. Канадець засміявся та покрутив пальцем коло скроні. Мовляв, усні попередження – це не покарання. Розповідав, у його країні за такі речі серйозно штрафують. За керування на підпитку саджають у в'язницю, а за образу полісмена – на хабу відправлять на виправні роботи. Тож своєю місією Роман Ващук вважає донести до керівництва держави. І з такими комічними повноваженнями поліція не може працювати. Оце є стимулювання людей, щоб вони кинули машину і втекли. Я знаю, що ви зустрічаєтеся із протиріччями у змінливому і складному українському законодавстві. Немає сенсу вам давати чи технічні засоби, чи навики, а тоді вам зв'язали руки законами, чи підзаконними актами, які не дозволяють вам ефективно працювати. Зустріч із послом вийшла теплою та душевною. Полісмени засипали гостя запитаннями стосовно роботи правоохоронців у Канаді. Під кінець розмови Роман Ващук пообіцяв привезти до України тренерів канадської поліції задля обміну досвідом. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.